Ми вітання усім, хто саме зараз з нами продовжує дивитися ефір на 12-му інформаційному. І далі будемо говорити про волонтерство. І про волонтерство, яке зі сторінки у Фейсбуці, уявіть собі, вилилося вже у цілий мільйон гривень. Ну, а йдеться про медіакаву. Якщо вам не відомо про це, то ми обов'язково вам розкажемо. Ну, а поки маєте нагоду, можете навіть у Фейсбуці відшукати під час нашого ефіру цю медіакаву і побачити, в який спосіб за допомогою кава лоту можна отримати кошти і допомагати в основному Збройним силам України. Про це не тільки маємо нагоду розпитати у Мирослава Ватащука, ініціатора медіакави і волонтера. Мої вітання вам, Мирославе. Вітаю. Знаєш, я просто на початок запитаю, коли народилася ідея медіакави? Тому що це насправді не нова ідея, яку ініціювала ця війна і повномасштабне вторгнення. Ну так, направду, медіакаві, а первісно вона називалася «Кава з волонтером». 7 років авторкою і ідейною натхненницею кави з волонтером була луцька волонтерка Вероніка Федосова-Цибульська. І десь в нічній переписці з кимось із волонтерів, це був квітень 2015 року, виникла от так жартома. Країна ж перебуває в економічній кризі, спровокованою локальною війною на Донбасі. Люди виснажені вже психологічно. Ну і зрозуміло, що донати на потреби наших бійців скоротилися. І так, де ж тепер знайти гроші? Давайте будемо продавати самих себе. Ну, отак на ранок потім ідею викристалізували, оформили, і запустилася перша кава з волонтером. Її втілювала група адмінів, ну, окрім Вероніки як авторки проекту, ще був я, була Ната Толмачова, Христя Лисюк, Коля Дмитрук, Таня Долшко, Віра Олійник, можливо, ще хтось послухається. Це всі волонтери були, так? Тобто можна було фактично попити каву, побачити вживу волонтера і за це отримати кошти на ЗСУ. Правильно я розумію? Так, кошти тоді збиралися, власне, на потреби Збройних сил України або добровольчих формувань. На АТО, як тоді фактично всі говорили. Так, на потреби АТО. Скільки було, от якщо медіакав стільки було, скільки коштів збирали тоді? Ми зараз будемо порівнювати, скільки вдається зараз зібрати грошей. Чи були ініціативними тоді люди, аби йти на медіакаву? Кава з волонтером перша, здається, зібрала 55 тисяч гривень, а попередні медіакави, їх було декілька, збирали до 60 тисяч гривень. Кошти з медіакав, от якщо кава з волонтером, кошти спрямовувались на фронт, тобто на АТО, то медіакави до цьогорічної завжди орієнтувалися на гуманітарні цілі, тобто мова йшла про допомогу Волинському обласному госпіталю ветеранів війни. Тобто туди йшли кошти чи якесь обладнання або закуплені речі, тобто, для військових? Які закуплялося там обладнання, медикаменти, тобто закривалися потреби, що потрібно було на той момент лікарям, вони формулювали замовлення, ми вже шукали, купляли, передавали. Після 24 лютого, коли ось всі ви прокинулися в нових реаліях, коли виникла ідея, що треба щось починати робити, незважаючи на те, що люди, ти справді сказав, люди вже виснажуються, правильно ж? Ну, але ось як це розпочалося вже в цей період після 24-го? Медіакава нова і сучасна тепер. А, ну, медіакава почалася не 24 лютого. Вона, ідея виникла, ну, взагалі як? По-перше, на початках війни, тобто вже повномасштабного вторгнення, не просто в початках війни, а повномасштабного вторгнення, я був, так би мовити, займався непублічною волонтеркою. Про це можуть більше розповісти або представники там окремих благодійних фондів, або окремого бізнесу, військових підрозділів, або ж там просто інші волонтери чи підприємства. А от була ситуація, що перших там 1-2 тижні була дика волонтерка, як я це називаю. Тобто донатили всі, всім і всюди. Передавали, ніхто навіть не задумався, що, куди і як збирається. Потім люди трішки схаменулися, волонтери, зокрема, і виникло запитання, а що буде після перемоги? Тому що кошти збиралися переважно на свої приватні особисті картки. А ми повинні розуміти, що ті кошти, які надходять на вашу особисту картку, це є дохід фізичної особи. І відповідно до законодавства, на дохід фізичної особи стягується, нараховується податок з доходів фізичних осіб, ПДФО. Тобто і податкова, нараховуючи ПДФО, це не якась там от, такі ужасні, нехороші люди. Вони просто виконують закон. Так каже закон. І відповідно є механізм, передбачений чинним законодавством,
як збирати кошти, щоб не сплачувати ще за то податки, роблячи суспільну корисну працю. Мова йде про те, що якщо це фізичні особи, то реєструватися як фізична особа волонтер АТО. І от колеги-волонтери, які збирали кошти публічно, згадали, що от такий нюанс же ж є. І хто почали згадувати, хто у нас був там офіційно зареєстрований. Я на свою голову колись був зареєстрований в податковій як фізична особа волонтера АТО, і в мене був банківський рахунок. Але він вже на той момент, фактично, термін дії картки вже припинився. Почали думати, як то робити, тому що реєстри на той момент ще заблоковані. І тобто люди, проблема, люди не можуть зареєструватися, бо реєстр заблокований. Я не можу внести зміни, бо в мене ж карточка стара, просрочена, я не можу внести зміни в реєстр, щоб новий рахунок замінити. Тобто почали домовлятися, комунікувати з Приватбанком. Приватбанк якось, не знаю, але та картка почала діяти. Тобто декілька днів протестували, я скинув просто гривню, гривня зайшла, потім перекинув ту саму гривню на рахунок Ангара. Оля Валянь підтвердила, що та гривня дійшла, тобто картка працює, ура. І я вже просто планував відкрити рахунок і передати комусь із надійних волонтерів, щоб вже далі вони займалися, тобто щоб була можливість людям нормально працювати. Потім почали заходити донати, але поки у цей момент реєстрація, перереєстрація, розблокування картки, фактично держава врегулювала механізм і почала реєструвати волонтерів. Тобто потреба те, для чого ця картка розблоковувалась, відпала. Ну і окей, тоді почалися донати, просто люди мені почали донатити, картка знову заблокувалася. Оскільки я вже тоді подумав, о чому би не зробити медіакаву, почав думати, ну окей, донати йдуть, кошти зависають. Звернувся до менеджера в банку, мені запропонували перевипустити цю картку тільки як в форматі, щоб це оперативно було в форматі діджитал. Єдине, що, тобто, мені пообіцяли, як не запевнили в банку, що номер рахунку, який зареєстрований податковий, він не буде змінений. Тобто, супер, так і відбулося, а далі, ну, згадав, що була медіакава. Чому би не відновити, в квітні поспілкувався з колегами, в нашій одній волинській закритій групі, де журналісти обговорюють стандарти журналістської етики. Не будемо називати, як вона називається, там, де збирається вся спільнота журналістська. І люди відгукнулися, почався набиратися багаж, так би мовити, запас, резерв авторів каволотів, тобто людей, де продавати, з ким, бо в нашій ж в медіакаві продається не, як би кажуть, продається людина. Ні, продається не людина, лотом є не людина, а можливість каволот, можливість поспілкуватися з цією людиною за кавою. Тобто лотом є не людина, а лише можливість попити з нею кави. І попити кави, до речі, не у всіх місцях і не вдома в когось на кухні, а в особливому місці, правильно? Так. Визначеному. Ну, тут свої нюанси. Тобто людина є автором каволоту, статус. І, відповідно, далі знайшли кав'ярню партнером. Партнером стала кав'ярня «Шарлотка». Вона підготувала сертифікати на два напої, тобто на кожне кавування сертифікат на два напої з кавової карти на вибір безплатно. І далі почалися торги, тобто поступово, ну, але ж зрозуміло, що кожна медіакава підтверджувала, ну, і підтверджувала той факт, що кожен щороку, коли люди не всі бачать повідомлення в групі, бачать, о, медіакава знов запрацювала, я з вами, я в темі, я з вами допомагаю, я вам допомагаю, окей. Отак воно йде. Принцип базовий медіакав. Найцікавіший момент. В цей понеділок ми у своїх новинах на 12-му каналі вже давали такий певний звіт. Уявіть собі, каволоти на цій сторінці у Фейсбуці назбирали максимальну і рекордну суму за увесь період діяльності цього проєкту. Яка це сума станом на останній день? Ну, станом на сьогодні сума оплачених ставок становить приблизно 975 тисяч гривень. Загальна сума зібраних коштів майже сягає 1 мільйона 100 тисяч гривень. Ого! Куди підуть ці гроші? Оце найцікавіше. Потім розберемо про найвищі ставки і про найменші, як взагалі це все варіюється. Але ось маємо такий рахунок, вірніше, маємо рахунок, на якому ось така величезна сума. Ні, такої суми вже давно нема, зрозуміло, тому що постійно виникають потреби у хлопців. І кошти вже на цей момент постійно ж витрачаються. Кошти було витрачено в обсягом, з рахунку було витрачено 426 526 гривень.
Фактично по чеках було витрачено 427 302 гривні. Закупляли туристичне спорядження, гаджети, електроніку, інструменти, засоби для догляду за зброєю, допомога, певна амуніція, певна специфічна амуніція, яку я не можу купити як фізична особа в таких випадках, треба звертатися до благодійних фондів, організацій, які мають можливість це закупити. Такі випадки теж бували. Тобто я звертався, наприклад, до благодійної сокири. Тобто на цей момент сума значно менша на карті. Але взагалі обсяг ось такий великий. Куди вони безпосередньо спрямовуються? Чи це є ось для якогось окремого підрозділу? Ось зазвичай, там, ж ми говоримо завжди, 14-та князівська бригада, куди дуже багато вантажів ідуть від Луцької міської ради. Тут що ти для себе обрав, як волонтер? 5 років моєї публічної волонтерки з 15-го там, по 19-й рік включно. Це саме мої основні два підрозділи були, яким я допомагав, окрім шпиталів, і це була розвідка 14-ї бригади, взвод снайперів, здається, 128-ї, і військова частина 1141 Національної гвардії України, це з Луцька. На цей момент я допомагаю окремим підрозділам сил спеціальних операцій. Хлопці дають те, що потрібно, замовлення, знаєш, от що нам потрібно. І що це було найперше? Для чого найперше збиралися гроші? Так, мова йде про те, що хлопці формулюють чітке замовлення, що саме їм потрібно. Тут стоїть завдання часом просто знайти його, бо часом важко знайти. Ну, але трошки люди допомагають в цьому плані. Ну, і оплатити, доставити. Починалася медіакава взагалі... було замовлення на один гаджет, бо його вартість на той момент становила, то був трошки інший курс долара, бо його замовляли в Штатах, тобто близько 30, трошки більше, здається, 30 тисяч гривень, можливо, трішки, близько 30 тисяч гривень. І коли от це замовлення надійшло, я думав, що частково люди задонатять, а решту перекрию за рахунок того, що вдасться зібрати в межах медіакави. Ну, але вдалося... Поки запустилась медіакава, вдалося зібрати і цих 30 тисяч гривень на цей гаджет, і ще понад, майже 20 тисяч гривень на наступний гаджет. З якої ставки стандартно стартує продаж одного кава-лоту? Я нагадаю, що під кава-лотом мається на увазі людина, з якою можна випити кави, або ж поспілкуватися онлайн і поговорити з нею про якусь важливу тему. Отож, з якої ставки? Умовно, от я теж буду брати в цьому проєкті участь. І з якої суми будемо продавати можливість випити каву зі мною і допомогти Збройним силам? В цьому плані у нас всі в рівних умовах. Будь-який каволот початковою ціною є 150 гривень. Як швидко росте сума до того, щоб, от зараз про максимум будемо говорити, скільки задонатили за одну людину? Як швидко? Стандартно? Чи є якісь тут моменти? У нас буває от так, що, здається, у каволоті від Іри Юзви у нас друга ставка чи третя була 15 тисяч гривень. І на тому торги припинилися. Ого. Бувають анонімні користувачі, які пишуть, не особисто ставлячи в коментарях, скільки вони готові заплатити, а, власне, там анонімно саме тобі безпосередньо. Ну, от згадана ставка і була анонімною якраз. Що означає під цим? Чи дійсно ця людина така реальна, що вона заплатить ці гроші і все, як то кажуть, в рамках закону? Коли, наприклад, траплялися випадки, щоб ставки оголошені публічно не були оплачені і скасовані, то ще не було за 7 років, чи там за 4-5 років кожного аукціону, не було випадку, щоб анонімна ставка, яка була оголошена, не була оплачена. Анонімні ставки я приймаю лише від людей, яких знаю особисто. Ну, або в разі повноцінної верифікації аккаунта цієї людини. Перевірки, фактично, так? Ну, так, тобто... Верифікація – це ж перевірка, так? Цього аккаунту. Чи це не бот часом? Навіть не тільки, якщо ми говоримо про анонімну ставку, то тут стоїть мова не тільки верифікації, чи це не бот, бо зрештою встановити, чи бот, чи не бот, це доволі складно. Тобто, той самий представник ботуферми просто включиться у відеодзвінок, тобто верифікація, якщо просто аккаунта, то шляхом відеодзвінка, тобто він включиться, я бачу, що є реальна людина. Сказати, поки
скажи, мультіпаспорт – це трошки проблемно. А що стосується анонімних ставок, особливо людей, яких не знаю, то так. Включається, по-перше, механізм, якщо людину не знаю, але в нас є спільні знайомі, в яких є, яких я дуже добре знаю, які готові за нею поручитись, це одна справа. Такі моменти. Так само верифікація. Ну, бували випадки, коли люди показували певні документи, щоб показати, що свої наміри. Що вони справжні. Яка була ставка найбільша за Кавалот і чи вона здійснилася в реальному часі? Чи це було просто дійсно можливість задонатити, але зустріч не відбулася? Яка? І з ким це? Найвища ставка в медіакаві була 100 тисяч гривень. Мова йде про Кавалот від координаторки фонду Сергія Притули Меланії Подоляк. Ставку зробив CEO компанії Smile Андрій Журжій. Це той випадок, коли збірна солянка анонімів зазнала поразки, тому що не на той момент, коли зробив ставку Андрій Журжій, там якраз ставки були десь 15, чи 10, 12, 13 тисяч, і майже всі анонімні, то прийшов Андрій Журжій і зробив ставку в 100 тисяч, і на тому торги припинилися. Чи відбулася зустріч на правду, не знаю, тому що я не вимагаю звітів, це дорослі люди. Тобто, якщо часом трапляються випадки, ну, інколи люди скидають світлини, що ми справді сходили на каву. Часто, як от, наприклад, у випадку з Віктором Винником, аноніми придбали його Кавалот від нього і передали можливість поспілкуватися з ким, комусь іншому. Так само, тобто анонімна ставка оплачена, але передали так. Часом трапляється, як, наприклад, Кавалот від Богдана Артемчука, нашого волинського айтішника і волонтера. Так само, хтось із айтішників, я не скажу точно хто, придбав Кавалот, але передав можливість поспілкуватися людині, яка зробила другу за величиною ставку. Трапляється просто люди, от так само був цікавий Кавалот від Тетяни Гусар, ведуча з Полтавщини, то за її Кавалот був оплачений, але людина, яка оплатила цей Кавалот, каже, я не вважаю за правильно відволікати волонтера, бо вона ще волонтерка Тетяна, від її справ у такий момент. Десь після перемоги ми поп'ємо каву. Тобто, насправді... Пити каву не обов'язково. Головне, ось в такий спосіб тобто допомогти. Це часто трапляється отак, як формат донату. Фактично відбувається яким чином? Тобто, коли я отримую підтвердження, що ставка оплачена, створюю спільний чат між автором Кавалоту та покупцем Кавалоту, де вони домовляються про зручні дату, час, якщо це мова йде про онлайн, то формат кавування. Якщо мова йде про луцькі кавалоти, то передаю ще сертифікат на каву. Хтось був з таких ось наших місцевих зірок? От хто був такий з наших луцьких, які дійсно або ж випили кави, або чекають перемогу, як її відсвяткувати? Луцький міський голова. От вас є міський голова Івано-Франківщини. З міських голів, то у нас був міський голова Ковеля і міський голова Бережан. Ще був з волинських, то якщо ми так говоримо, то голова обласної ради Григорій Недопад. Вже в цій медіакаві. А от зірки наші, знаєте, місцеві, хто постійно виступає, хто, згадайте, бо, наприклад, останнє мені спадало на думку Валерій Харчишин, там за нього боролися, всі хотіли з другою рікою випити кави, от нещодавно. У нас кожен Кавалот крутий, як на мене. І кожен особливий, до речі. Абсолютно. Так що не пропустіть сторінку медіакави і подивіться. Все ж таки, як швидко вдається доставити те, що ти знаходиш для хлопців? Як оця логістика відбувається? Чи допомагають далі волонтери? Ну, після медіакави дійсно для сил спеціальних операцій передати необхідне обладнання? І чим вони дякують взамін? Оцей момент дуже важливий. Ну, по-перше, чим вони дякують? Тим, що у нас, ми зараз з вами можемо спокійно спілкуватися в студії, і тут бомби не падають. Нас не обстрілює реактивна артилерія. Ми можемо сходити банально, але можемо сходити на каву, а не пити розчинну каву в окопі. Насправді заварити на фронті каву – це доволі рідкісний випадок.
Чи є таке, що вони присилають якісь особливі відео, мотиваційні для того, щоб підтримати волонтерів, які долучаються донатами до Медіака в цей момент? Нещодавно, от здається, вчора чи позавчора хлопці скинули просто дуже вражаюче відео. Вони зняли саме для Медіака, для її учасників. І висловили вдячність за те, що їх підтримують. Тому що насправді для них важливо, навіть можливо, не так ті ніштяки, які купуємо за рахунок медіакави, як той факт, що вони насправді розуміють, що вони боронять, що вони що їм вдячні і що їм готові підставити плече. І що їх тут підтримують, правильно? Так. І навіть не заради того, щоб піти кави випити з кимось із людей, які стоять на кавалотах, а для того, щоб підтримати бійців на передовій. Так. Як змінилася волонтерка за цей період? За стільки років, ти ж сам сказав про те, що волонтери і як фізична особа, волонтер, яка стоїть на обліку в податковій службі, як воно змінилося за ось цей час і нині з повномасштабним вторгненням? Та дуже просто. Якщо в 14-15 роках, умовно кажучи, війна була локальна на Донбасі, тобто вона не зачепила вона так всю країну. Ми ніби розуміли, що десь війна йде, але десь там далеко, ай Бог його знає. А коли, даруйте, північні недруги влупили по всій країні і вбивають нас усюди, відчула вся країна. І волонтерами стала весь народ. Тобто мова навіть не тільки про те, що як, масштаби, коли волонтерить обмежене коло людей, а коли волонтерить вся країна, ну такий народ перемогти ніколи неможливо і нікому неможливо. Як довго триватиме медіакава і чи буде вона, знаєш, такою ще однією сторінкою медіакави вже після перемоги? От як де собі бачиш цей проект? От зараз понад мільйон коштів це вдалося зібрати, ці гроші вже пішли на реальні справи, але ось що в перспективі? Як це буде? Тому що люди готові йти на цей проект. Погодься, починали з 30 тисяч, щоб купити гаджет, а дійшли до такої суми. І вся Україна, до речі, об'єднана, я вам так скажу. Люди з усієї України доєднуються до медіакави. Пишуть особисто, що хочуть стати кавалотом. Я щиро сподіваюся, що перемога буде якнайшвидше. Медіакава триватиме до тих пір, допоки або, як мінімум, є фізична змога в мене вести ту медіакаву. Ну, якщо не в мене, то, можливо, в іншого адміна просто відбудеться рокіровка. Або ж до того моменту, коли зміниться цільове призначення. Зараз ми допомагаємо фронту після перемоги, формат медіакави, як просто буде змінена потреба і на гуманітарні цілі, тому що все-таки багато людей поранено, багато хто втратив друга, і це ж родини. Хто може стати учасником медіакави, і чи ті глядачі, які, знаєш, по той бік екрану зацікавилися цим, можуть стати ось кавалотом? Як це зробити, якщо, наприклад, знаєш, ну не завжди кожен захоче написати, я скину вам свою фотографію, аби ви попробуйте мене продати, ось так в лапках скажу. Та, направду, все дуже просто. Базовий принцип медіакави, принцип добровільної ініціативи. Тобто, за великим рахунком, будь-хто може стати автором кавалоту, запропонувати цю можливість. Ну, наразі в нас ще не було випадку за 7 років, щоб не було продано якийсь кавалот. Всі продаються? Так. Ось цей момент дуже важливий. Ми говорили з тобою з приводу кавалоту і про мене особисто. Навіть якщо ставка буде мінімальна, це все одно користь і це ще одні тактичні рукавиці. Правильно? Тобто, не потрібно зважати на суму, яку готові заплатити люди. Дуже важливо, взагалі, по-перше, підкреслю, що нинішня медіакава не прогнозована стосовно суми ставки від слова «взагалі». Тобто я не можу сказати, наприклад, представники, які ж от людина, це буде 1000 гривень, 150 гривень, ну чи 200 гривень, чи це буде 50 тисяч гривень. Насправді вгадати, якою буде ставка, практично нереально. Воно все йде, ну, певною мірою за самотоком, а інколи включаються аноніми чи із формату чисто прикольнутися, ну, тобто все одно ж задоначу, то давай тут трохи наведу рейваху, чому би ні, хоч трохи приємності буде якоїсь, поспостерігати за тим. Тобто вгадати, які будуть ставки, нереально. Аноніми зазнали жорсткої поразки, збірна «Солянка» наша, лише один раз, оце якраз саме в кавалоті від Меланії Подоляк. Ну, ні, вони програли в різних кавалотах. Наприклад, коли тривали торги за кавалот від Віталія Чепиноги,
то там ставка анонім, торги доросли до 50 тисяч, перемогла ставка 55 тисяч гривень від користувача, який робив її публічно, а анонім капітулював на ставці в 50 тисяч, але він її оплатив. Тобто тут не стоїть питання перемогти, тут стоїть питання радше допомогти нашим захисникам. І на сам кінець, скільки доєдналося вже кавалотів, скільки це людей з усієї України? Усіх на сьогоднішній день? На цей момент на продаж виставлено понад 200 кавалотів від різних людей, але цифра ще є близько, певно, півсотні в черзі. Людей, які чекають на своє оприлюднення і можливість взяти так, участь. Є один нюанс, що враховуючи глибину скролу і багато деякі інші нюанси самої медіакави, то, на жаль, більше трьох і менше трьох, тобто оптимальна цифра, три кавалоти на день публікується, відповідно, в тиждень лише 21 кавалот. А всі решта в черзі очікують, коли будуть опубліковані. Так. За цим можна стежити на сторінці у Фейсбуці під назвою «Медіакава» або ж на сторінці з посиланнями у Фейсбуці Мирослава Ватащука, який був гостем нашого ефіру. Я бажаю перемоги і після переможної кави, медіакави. Ну, най Москва згорить дотла. Дякую. Я підтримую ці слова, які щойно сказав у нашому ефірі волонтер Мирослав Ватащук. Ну, а на сам кінець усім бережіть себе, не забудьте про цей проект «Медіакава» і подивіться повтор нашого ефіру, обов'язково або ж його запис на нашому ютуб-каналі «12 канал», аби продивитися, простежити за усіма нашими ефірами. Будьте здорові і побачимось вкотре.